Пластичні операції тіни карак. Припускаю, що була ринопластика. На ранніх фото ніс невеликий, але він ширше, а кінчик на деяких фото опускається в міміці. Хоча опущення кінчика іноді можна виправити ботоксом. Також тіна часто контурує ніс. Чи то раніше був невдалий контурінг, чи дуже акуратна ринопластика, важко сказати. Багато хто може подумати, що була блефаропластика. Як на мене, подібний ефект тіна досягла за рахунок ліфтингу брів. Це також можна зробити ботоксом. Плюс тіна завжди з накладкою, тому її власні волоси можуть стягувати під перукою, щоб посилити ліфтинг-ефект, адже без перуки очі не такі натягнуті. В цілому співачка дуже полюбляє ботекс, на її лобі відсутні міміка, також прибрали зморшки навколо очей. Багато писали про те, що в неї посмішка Джокера. Дивимося анатомічно, кутики рота мають тенденцію до опущення. У мене в самого такий сумний рот. Варіанти корекції. Ботекс блокують м'яз Даутса, м'яз, який опускає кутики рота. При невдалій корекції тимчасово перекосить рот. Наступний спосіб – філером і операція. Корнер ліфт – це коли перерізають м'яз. На мою думку, у тіні косметологія та невдалий грим, мета якого візуально підняти кутики. Також періодично бувають філери в середній ділянці, підборідді та носогубці, яка намітилась багато років тому. Таку тінь створює філер в носогубці. Ну і, звісно, збільшення губ. Якщо прибрати губи, всі втручання пішли лише на користь, бо саме губи, як на мене, виглядають штучно. В цілому, красивий результат адекватних корекцій.